Добрий день, це канал «Я і мої кози». З козами ходила пастися, прийшла. Не дуже хотіла пастися біла, бо бекала за козенятами додому верталася. От, ну, хоч їх коло неї нема, вони ще в хаті, але все одно вона ще за ними бекає. Але трохи попаслася. Я пригнала і хочу показати, як я саджу цибулю, щоб на Різдво була молода зелена. О, впала, полетіла. Ой-ой, треба дістати. От, кому мої відео корисні, ставте лайк, підписуйтеся на мій канал, задавайте питання в коментарі. Ще багато про що поговоримо. От я тако саджу. Отак беру. Тут в мене є цибуля. Я вибирала котра з рістками. Ну, коли без рістків лучше, бо можна отут її тако рівно зрізати. Так садити, тоді більше стипіра виростає. Не по величині, а просто багато виростає. Ну, мені треба посадити ту, що поросла. От, то я буду садити порощену. От. Оце так беру. У землю її втикую і в торбинках саджу. Що в торбинках? Бо тоді, як стипіра підростає, можна отак брати, піднімати торбинки, щоб воно не падало. І стипіра тримається рівніше. От. Чи зелена маса, чи стипіра, хто там як знає. Ну, у мене того року цибуля щось дуже росте. Наверно, через те, що на дворі тепло сильно. От. І, наверно, через те і цибуля росте. Дуже паршиво. Того року вона зберігається. Ще раз впала. Ну, нічого. Зараз її отак візьму. І в кухні поставлю на вікні. Виноград я звідси забрала на друге вікно. Подивилася, що мені тут треба цибулю поставити, щоб росла мені гарно. То скоро Різдво, я забула посадити цибулю. Ну, купляти я не люблю зеленої цибулі, бо там дуже, як то кажуть, багато хімії в ній. От, я собі свою домашню саджу таким чином. В торбинках мені більше подобається, бо вони менше місця займають. І можна більше втикати в торбинку. От. І через те я саджу в торбинках. Торбинки беру цілі, проливаю гарно водою землю. От. І саджу. А потім зверху просто поляла. От. По ті цибулі. І все. І є гарна цибуля. Я землю сиплю. Можна в тирсі садити. А можна в землі садити. Я саджу в землі. Мені більше подобається. В землі вона хоче росте, мені здається. Не знаю, часу не засікала, котрі де краще росте. Ну, мені здається, що в землі вона хоче росте. От, оце я зараз так посаджу і поставлю на вікно. От, в кухні весь час тепло, бо я парю два рази. Врано і вечір кухні потрошки. От, врано запарую козам муку на пиття. А зараз вже почала парити макух. Бо та як біла розкотилася, їй треба давати більше, щоб вона мала що дати більше молока. От, зараз вона ще дає мало. Ну, мені то козенятам хватає, повністю ще остається. Але треба збільшувати. Зараз я ту цибулю поставлю на вікно, бо я одною рукою не можу. Поставлю паузу і будемо в другий кульок садити. Оце я так її поставила на вікно. І тоді буде кульок підносився, скільки треба. І вона буде рости. Ну, як виросте, я покажу. Нині у нас
20 грудня. От, я саджу цибулі. І оце такі справи. Подивимося, яка вона виросте до Різдва. Багато її, то, в принципі, не треба. Але я люблю салат зеленої цибулі. От, о, діти поприїжджають, якщо дорогів не задує. Хоча, як казала Наталка, мамо, я вже не віру, що того року буде зима. Ну, не знаю, побачимо. От. Це такі лишні цибулиня, от обдираю, котрого дуже багато. От. І садю. Мала цвіт цибуля. У неї збоку получається дуже багато того всього. Цибуленька. От. І от таким чином. Тих мені два кульки хватить повністю тієї цибулі. От. Перший раз зрізаю, а потім поливаю, беру ще раз. Ну от, зрізала просто при цибулині отакого. Отакого зрізаю з тепіра. От, і вона потім ще раз пускаю з тепіра. То я вже тоді вириваю з корінцями і просто обчищаю вже. І таким чином маю ще другий раз. От. Стараюся мати свою зелену цибулю. Часом буває, забуваю. Так як от той раз забула раніше посадити. Я думаю, воно в теплі тут буде стояти, то вона ще встигне вирости. От. І оце такі справи. Козятка не товчиться, бо ще рано, ще нема 4-ї години, щоб вам давати їсти. От. Ще козенятка в хаті у мене. А вже завтра їх винесу в хлів. Щоб вони собі вже в хліві були, бо ще не хочу виносити. Бо... От ти дивіться. Бо ще вона дуже за ними мекає. То вони будуть в клітці, то вона ще більше буде мекати. Вже з день ще побудуть. Вона вже перестане, пойме, що то не до неї. То так вона не мекає. Тільки коли я виходжу на двір, вона чує. Ну, а мої руки то пахнуть козенятами. І вона починає мекати. Помекала, бачиш, що ніц не буде, і втихає. Оце такі справи. От. Ще десь одна падала. Ой-ой-ой. О, якраз ніби полічила, скільки мені її треба набрати. О, оце так я саджу цибульку. Її ставлю тут, зараз ще ту на вікно сюди поставлю. От. І вона так буде рости. Гарно просто поливати. Я поливаю теплішою водою. Не холодною, вона від теплішої води краще росте. І вона тоді раз-раз виростає. І буде цибуля. Оце такі справи. Оце я так саджу цибулю. На свої потреби зелену, щоб зимою мати свою цибулю. Ой, не знаю, чи я мікрофона закрила, чи ні. Ну, якщо закрила, вибачайте. Це я так саджу цибулю. Часом саджу в вазонках, як немає де поставити, то в вазонках саджу, якщо туди на хату виношу. Що мені треба, щоб там стояла. А так, то якщо в кухні, то я суто в торбинці. Добре, собі тоді підношу. І з тепіра не падає і не ломиться. Оце такі справи. Кому моє відео корисне, ставте лайк, підписуйтеся на мій канал, задавайте питання в коментарі. До зустрічі в слідуючому відео. Па-па-па-па.